Монети, стріли, знаряддя праці, побуту та багато іншого знайшли під час будівництва дороги Н-31 Дніпро-Решетилівка. Нагадаємо, аби з'єднати Дніпро зі столицею України, в 2012 році почали будувати нову магістраль. В ході робіт виявилося, автошлях пролягає через історичні місця. Долучили фахівців і за декілька місяців, звітують археологи, під час розкопок вздовж траси знайшли понад 1000 артефактів часів неоліту, бронзової, скіфської доби та середньовіччя. Ми навіть не знали, там, які кількості вони знаходяться. Провели спочатку археологічну експедицію, з'ясували, в якому стані вони знаходяться, в яких місцях. І після цього, після проведення необхідних процедур, були проведені археологічні роботи. Більша частина автомагістралі, вона йде по заплавним частинам. Це заливні луки, де випасалася худоба. І кожне підвищення використовувалося місцевим населенням. Ці місцевості заселялися від часів кам'яної доби. І фактично до сьогодення ми маємо велику колекцію знарядь праці, в тому числі з бронзи, з кременю. Рання залізна доба представлена скіфськими матеріалами. Навіть ми знайшли сліди скіфського житла. Доба вже козацтва 18-19 століття. У нас представлена матеріальним комплексом, який включає як кераміку, так і прикраси, і монети. По ділянці ці 27 кілометрів у нас було 4 місця, де були проведені археологічні дослідження. А далі у нас йде за каналом ще 28 кілометрів. Там у нас ще заплановано провести археологічні дослідження на 6 ділянках. Автомагістраль Дніпро-Решетилівка планують відкрити в 2022 році. А от познайомитися із артефактами, які знайшли, можна буде вже в січні. Знахідки об'єднали у виставку «Археологія великого будівництва». Деталі поки що не розголошують. Слідкуйте за подальшими новинами. Натомість запевняють, що самі артефакти планують залишити в Дніпрі. І після виставки передадуть їх до історичного музею імені Яворницького. На наше переконання, ті матеріали, які знайдені на Дніпропетровщині, да, мають зберігатися саме тут і відкривати невідомі сторінки нашого минулого для мешканців міста та області.